250 мільйонів доларів для України передбачено у проєкті оборонного бюджету США на наступний рік, який схвалили конгресмени Палати представників. За інформацією українського посольства у Вашингтоні, вони підуть на безпекову допомогу Україні, зокрема на летальне озброєння. Ця сума на 100 мільйонів доларів більша, ніж у 2018-му. Законопроекти ще мають схвалити в американському Сенаті.